Всі районні міста зараз рухаються своїми колонами. Від 200 до 400 людей з кожного району раз на рік обов'язково збирається для того, щоб проїхатися Майданом Незалежності, Хрещатиком, показати, що ми з вами існуємо. Причому проводять свої дітки до того стану, коли вони виглядають просто на хорошому. Їх не можна зробити, що можна нічого.